Дональду Трампу набридло вмовляти Конгрес видати гроші для будівництва стіни на кордоні з Мексикою. Трамп перейшов до рішучих дій і застосовує інструмент надзвичайного стану. Повноважень президента США не вистачає, аби самостійно витрачати бюджетні гроші на подібні проекти. Проте Трамп ще під час виборів обіцяв стіну. Причому заявляв, що за неї заплатить Мексика. І Конгрес, і Мексика відмовились фінансувати політичні обіцянки Трампа. Суперечка спровокувала навіть шатдаун. Отже, тепер він спробує зібрати кошти за рахунок своїх надзвичайних повноважень. Де-юре Трамп може це робити, але от де-факто здатен спровокувати політичну кризу в Америці ще більшу, ніж шатдаун. Ну що ж, подивимось, як Трамп, так би мовити, пропетляє в усій цій історії.